У Великій Березовиці, що поблизу Тернополя, більш ніж 1000 дітей шкільного віку. Але місцевий навчальний заклад не може прийняти усіх. Умови не дозволяють. Маленькі класи, вузькі коридори. Приміщення досить мале і учні 3-х, 4-х, 5-х, 6-х класах вони зараз ходять у другу зміну. В Березовиці загалом є більше 1000 дітей шкільного віку. І вже цього року є 5-річного віку 125 дітей, які можуть прийти в перший клас. На даний час ми можемо набрати 2 класи. Початкових, перших класах. І скільки бажаючих, оскільки бажаючих є багато дітей, прийти до нас до школи, батьки провести, ми не можемо мати, ми не маємо змоги прийняти всіх. Тих дітей, які йдуть у перший клас, надзвичайно велика кількість. Ми набираємо ми лише 2 перших класи. Батьки звертаються до нас значно більшій кількості. Близько от ще одного класу, навіть цього року ми близько 30 дітей ми відмовили. Батьки звертаються до нас, причому з претензіями, ми дітей не можемо взяти, тому що просто фізично місця в нас немає. Діти, які навчаються у Великоберезовицькій загальноосвітній школі, розповіли, чимало їхніх друзів вимушені через ці обставини їздити на навчання до Тернополя, хоча то не дуже зручно. Є такі, які доїжджають до Тернополя. Що кажуть? Ну, кажуть, що краще би було десь ближче, так. Бо важко. Інколи важко добиратися, маршрутки повні, їх мало, не завжди їздять. І, по-перше, проїзд зараз 5 гривень. Великоберезовицька загальноосвітня школа знаходиться в приміщенні колишнього дитсадка. Тому фактично сама споруда не дуже пристосована до шкільних потреб. Зокрема, сьогодні в цьому навчальному закладі навчається 386 учнів. Однак тут немає навіть спортивного залу і гардеробу. Свої речі діти залишають, як ви бачите, просто в коридорі. Селищний голова Великої Березовиці погоджується, стара школа – справді соціальна проблема, яку можна вирішити лише спільними зусиллями. Якщо будете дивитися правді вічі цього року, я думаю, що це питання не зрушиться, тому що ми не готові десь ще й в плані достовірності цін, мається в плані оновлення кошторисної документації. Ми бачимо десь приклади будівництва ідентичних шкіл в інших областях, де є також соціальні такі проблеми. Тобто я думаю, що і в Березовиці цей проект реально втілити в життя. Селищна рада розробила проект будівництва школи на 640 учнів. Відведено земельну ділянку, тобто громада намагається вирішити проблему. Але проект доволі дорогий. Ми повинні зрозуміти той момент, що на даний об'єкт потрібно більше 130 мільйонів гривень. Як в місцевому бюджеті даного селища чи Тернопільського району немає таких коштів, і таких коштів немає у обласному бюджеті, щоб будувати даний навчальний заклад. Говориться про фонд регіонального розвитку, де можна залучити такі кошти і почергово, поетапно, тобто декілька років, будувати даний навчальний заклад. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.